Фото з весілля, як і дитину, побачити не зможе ніколи. Історія воїна-героя. У Луцьку відкрили кабінети дитячої стоматології. Медики розповіли, як по-новому прийматимуть дітей. Владика Михаїл звернувся до журналістів з нагоди професійного свята. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з ранкової ДТП. Аварія з постраждалими трапилася сьогодні вранці у Луцьку. На перехресті вулиць Івана Огієнка та 8 березня не розминулися Audi та Volkswagen. Обидві машини потрощило, постраждалі, сказали в поліції, є. Їх забрали в лікарню на обстеження. О пів на першу в патрульній повідомили, що рух вулицею Огієнка ускладнений. З проїзної частини машини забирав евакуатор. Велолюдна траурна процесія і несамовитий материнський крик. Так у Ружищі прощалися з 25-річним героєм Владиславом Кравчуком. На захист України чоловік став добровольцем, був у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув, виконуючи бойове завдання біля Новоягурівки Сватівського району Луганської області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Далі розкажемо вам історію загиблого волинянина Олександра Пархомчука. У 23 роки він хотів стати далекобійником, а став водієм гранатометного взводу. На війні знайшов кохання і за місяць до смерті одружився. Фото з весілля, як і дитину, Сашко, на жаль, побачити не зможе ніколи. У березні цього року ворожим авіаударом його вбило. Про долю воїна в сюжеті. Привіт, мені все добре. Потім, може, будемо виїжджати на школу, то не беру, що не буде пізно. Голосові повідомлення від свого Сашка Ірина Пархомчук ладна слухати безперервно. Від березня цього року це єдина можливість почути голос сина. 21-го числа він затих назавжди. Як то вирвали з тебе якусь середину всю витягнули. І нема чим заповнити. Олександру Пархомчуку назавжди 25 років. Лишилися бабуся, мама, тато, молодший брат, молода дружина і ще ненароджена донечка. За кілька місяців до загибелі Сашко дізнався, що стане татом. Шановні мама і тато, офіційно переводимо вас в статус дідуся і бабусі. До війни Сашко працював водієм. Цю професію, каже його мама, хлопець обрав ще змалку. Надто вже хотів бути схожим на батька. Чоловік мене на тракторі їздить. На машині, на тракторі, то він вже змалку вже сідав за трактор і вже все і вже бручав, то він з самого маличку так. І ото він так і закінчив, пішов в клівань на шофера і став шофером. Потім була строкова служба, згодом робота в лісгоспі. Перед повномасштабним вторгненням Сашко захопився ідеєю стати далекобійником. І став би, якби не було того страшного 24 лютого. Село відразу організувалося. Чоловіки почали будувати блокпости, жінки – шити плетоноски. Дзвонить він, каже, мам, каже, мене визивають військкомат. Там Сашку сказали збирати речі на війну. Лишити сина вдома тоді намагався його батько. Каже, що візьміть мене. Я, каже, піду, хай син вдома залишиться. Сашка розподілили в 72-гу бригаду імені чорних запорожців. Із серпня 22-го був на Донеччині, працював там за фахом. Водієм гранатометного взводу роти мотопіхотного батальйону. Кажу, дзвони кожен день, як не можеш, то хоч пиши, щоб я хоч знала. Ну і вже отак з 7-го вечора до 9-ї, то вже ми чекаємо дзвінка завжди. То вже мам, все хорошо, все добре, не переживай. На Донеччині волинянин закохався. Через якийсь час приїхав у відпустку додому вже не сам. Привіз наречену. Ми вже познайомилися з нею. Були тут вони 2 тижні в нас. Ну, хороша така дівчинка, така швиденька, бистренька, от, сподобалась мені. Перед Новим роком Ірина отримала з Донеччини посилку. То була оця ось коробка з радісною звісткою від дітей. Вона грубенька, вона розовенька. І тут дві посушечки. 23 лютого цього року під час 2-тижневої відпустки Сашка закохані одружилися. Весілля, каже Ірина, не гуляли. Лише біла сукня, вечеря і найрідніші люди. Я фотографії оці тільки забрала. І сообщили, що вже...
Це сталося майже через місяць. У передень своєї загибелі Сашко, як завжди, подзвонив додому. Десь, мабуть, біля восьмої подзвонив, що все добре, приїхав. Не знаю, чи поїду ще на завдання, от, бо ще поки ждемо. І все, вже на другий, я собі спокійно вже лягла спати, навіть нічого не... Наступного вечора вона знову чекала дзвінка від сина, утім, подзвонив не він, невістка. Нашого Саші вже нема. Я кажу, як? То ж вчора ж все дзвонили. Прильот, авіаудар і все. За декілька днів щойно одружені молодята приїхали на батьківщину Сашка знову. Щоправда, цього разу він вдомовині, а вона вдовою. Вдовою, яка чекає дитину. Похоронили назавжди 25-річного Олександра Пархомчука на алеї військових поховань у Ківерцях, де за 4 місяці до цього з'явилася могила його двоюрідного брата Михайла Боярчука. 21-річний волинянин загинув теж від авіаудару на фронті. І ходимо до одного і до другого. Дружина Сашка живе на Донеччині, їй народжувати влітку. Якось Ірині наснився син. Стурбований, він все шукав свою донечку. Як з'ясувалось згодом, його дружина дійсно вагітна дівчинкою. Каже, хоч якась кровиночка останеться. І хотілося, щоб тут було поближче. Щоб вона була, як то кажуть, ростити, допомагати. Нині згорьовані батьки просять президента присвоїти їхньому синові почесне звання Героя України, щоб його донечка знала, чому вона ніколи не побачить свого татуся. Допомогти сім'ї можете і ви. Для цього потрібно підтримати електронну петицію, зареєстровану на сайті президента України. Розглянуть її лише, коли буде 25 тисяч підписів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Волинянина, який зарізав коханця колишньої, взяли під варту. Йдеться про 34-річного жителя Заболотівської громади. Він, нагадаю, у вівторок прийшов до колишньої співмешканки та під час конфлікту наніс декілька ударів ножем 45-річному чоловікові, до якого приревнував жінку. Той помер на місці. Сьогодні в поліції повідомили, що Ратнівський районний суд обрав ревнивцю 60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Його звинувачують в умисному вбивстві. Французькі книжки контрабандою. Через Остолух незаконно хотіли вивезти іноземні книги кінця 19 століття. Митники нагадують, переміщення антикваріату через кордон держава строго контролює. Книги, які можуть мати культурну цінність, у порушника тимчасово вилучили. Їх оцінить експерт. Штраф 30% вартості товару. Вітали медійників. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку з нагоди Дня журналіста відслужили молебень за здоров'я волинських медійників. Відбулась також панахида за спокій душ журналістів, які пішли із життя. Очолив богослужіння владика Михаїл. Я бажаю вам і здоров'я, і всяких земних благ, щоб ваша душа воістину укріпляла наших земляків, всіх українців. Укріпляла у вірі в перемогу над російським агресором. Тут же в соборі відзначили переможців 4-го конкурсу православної журналістики. Дипломом за унікальний відеорепортаж відзначили і матеріал журналістки 12-го каналу Марія Вавренюк. У тишині й молитві, як у Свято-Васильівському монастирі в Луцьку, печуть просфори для всієї України. Дитячі лікарі-стоматологи відтепер приймають у Луцькій міській стоматполіклініці. У корпусі на вулиці Степана Бандери 6 чекають маленьких пацієнтів. Тут виокремили спеціальні кабінети і обладнали дитячий куточок. Медики прийматимуть у 2 зміни, аби батькам і дітям було зручніше. Розмальовки, дитячий куточок та яскраві наклейки на стінах. Міська стоматполіклініка готова приймати маленьких пацієнтів Луцької громади, аби надавати усі послуги дитячої стоматології. Мені здається, що навіть наша поліклініка більш ожила, побачивши ці такі дитячі маленькі кріселка, гарні наклейки в самих наших кабінетах.
понад 30 років стежить за здоров'ям дитячих зубів стоматологиня Людмила Місюра. Донедавна лікарка працювала у міській дитячій поліклініці, але через скорочення видатків на дитячу стоматологію Національної служби охорони здоров'я відтепер разом із колегами прийматиме у корпусі міської стоматполіклініки на Степана Бандери 6. З 8 години ранку до 13:45, а друга зміна із 14:15 до 20:00. Крім суботи і неділі. Нам все забезпечено, ми будемо працювати, старатися працювати в повному днімі, надавати послуги як по гігієні, так і по лікуванню зубчиків. Директорка міської стоматполіклініки подбала про те, аби всі лікарі мали належне забезпечення матеріалами, кабінетами та обладнанням. З 4 уже червня ми запросили наших лікарів дитячих стоматологів, вони вже будуть надавати послуги, вже офіційно працевлаштовані, 9 лікарів, які будуть в нашому закладі. Якраз дуже такий хороший період, літній, де зможуть наші дітки отримати всю стоматологічну послугу. На думку Людмили Місюри, час літніх канікул особливо актуальний для тих, хто збирається до школи і ще не був на огляді у дитячого стоматолога. Є такі діти, в кого 4,5 роки прорізається перший кутній постійний зубчик. І буває, що коли приходить на медогляд, а там вже навіть не карієс і не запалення пульпи, а вже дійшло до гнійного запалення. Тому треба прийти, подивитися, особливо перед школою, ці перший клас, хто йде. Оце уважно треба дивитися. А ще лікар дає усім батькам загальні поради. І зранку, і ввечері чистити зубчики, зранку після сніданку, ввечері після вечері. Ну і діткам бажано протягом дня прополоскати зубчики після прийому тих самих солодких, з печива. Тоді буде краща гігієна. Дитячі лікарі чекають маленьких пацієнтів неподалік дитячої поліклініки у самому центрі міста, у міській стоматполіклініці. Запис на прийом у реєстратурі. Також тут за доступною ціною можна зробити рентген обстеження зубів. В нашому закладі ціни будуть набагато нижчі, як в приватному кабінеті. Я думаю, це буде доступно усім нашим мешканцям нашої громади. Ціни, ну як би сказати, що дуже якісні матеріали, які ми закупили для наших лікарів, вони відповідають тій ціні, яка відповідно поставлена. Улітку саме час для батьків потурбуватися про здорові зуби дитини, побороти карієс та ще й за доступними цінами. Медики нагадують і про якісну та вчасну профілактику. Ірина Кудря, Максим Шанкар, 12 канал. Як це – бути рятувальником? Волинські пожежники вчили школярів гасити вогонь та розміновувати поле. Близько 2 місяців діти практикувалися у справжніх пожежних частинах різних міст і сіл. Навіщо і що дізналися про пожежників – далі у сюжеті. Підйом на автодрабині, гасіння пожежі та пошук мін – це все волинські школярі опановували протягом 2 місяців. Тепер вони стоять на нагородженні конкурсу юних рятувальників. Проходили навчання у справжніх пожежних частинах, вчилися гасити вогонь та швидко надягати екіпірування. А все для того, аби зрозуміти тонкощі роботи рятувальника. До Луцька з'їхалися найвправніші, аби ще раз закріпити вивчене та отримати сертифікати. Наші рятувальники покажуть дітям, як працювати в різних надзвичайних ситуаціях. Ну і перед літом трошки набратися енергії позитивної. Увага! Рух! Я навчилася, як правильно користуватися вогнегасниками, також, що потрібно робити при пожежі, правильне поводження з вогнем. Користуватися з вогнегасником. Так. Так. Якщо ти бачиш міну або щось підозріле, похоже на якусь бомбу, то треба викликати 101 або кликати дорослих. Навчися тут лазити. Ну, трошки страшно, якщо б вище було довше, ну це класно дуже. Так. І починаємо? Починаємо прощупувати. Глибше. Твердо впираємося? Да, є. Да. До. Є. Все. Відповідно, що ми робимо? Беремо. Ну, і позначаємо. Ой, я навчилася, ми були з бронспойда вчилися. Є ж слово бронспойд, так?
Чи немає це? Напевно, ствол. Напевно, ствол. Ми вчилися пускати з нього воду. Так само він теж був дуже важкий. Я не знаю, це дуже важка праця бути рятувальником, пожежником. Дуже поважаю цих людей і це взагалі. Тримати вогнегасник в руках, користуватися ним. Як бути на водоймах, на що, які треба знати? Правила пожежної безпеки вивчили. Так. Як повідомляти інформацію? Насамперед ми навчилися втягати одяг пожежний. Хлопці вчили, як вмикати воду в машині. Далі перекручуєш тако. Так. Ну, правильно, не буде. Це спеціальне взуття для того, щоб ходити, ну, як по мінному полі, як зменшує травматичність, якщо, не дай Боже, наступиш. Багато нам розказали, яка треба спеціальна фізична підготовка для того, щоб виконувати всі, ну, всю цю роботу. Чи не думали бути рятувальником в майбутньому? Думала. Якщо чесно, думала. Я збиралася вступати в Дніпро, але щось я трошечки передумала. Ну, можливо, ще... Ще настане час, і я ще в мене є час, і я передумаю. Важкий костюм? Помірно. З ним, ну, рухатись можна досить добре, як на мене. Тобто, я б не, якби навіть постарався, то я б навіть не міг би по ньому побігати. Швидко діяти і бути зосередженими, щоб допомагати краще людям. Працювати згуртовано в команді. До 8 піднімаєшся і тоді будеш спускатися. Давай. Тримаєш, тут тримаєш рукою. Це його, за цього штука. За. Дуже. Я висоти боюся, але я хочу спробувати. Підйом на автодрабині, так? Так. Ага. Заходь туди. А пусть сюди. Сюди можу? Страшно. А вона так хитається, так? Ну так, да, ну то що вона, бачите, довга. Та ви не переживайте, все і буде добре. Порівнювати, якщо старою технікою, то не хитає. Це ми їдемо на самій маленькій швидкості зараз. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12-й канал. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!